Ми заступили на охорону громадського порядку і під час інструктажа начальник райвідділу націлили в нас на затримання і доставки до райвідділу підозрювану особу за вчинення злочинів, а саме за угон, а також проникнення. Коли ми здійснювали патрулювання, а саме проходили через центральний міст селища, помітили, як нам на зустріч прямує особа, дуже схожа на підозрювана. Тому ми вибрали більш зручне місце для нашого розташування і таким чином нам вдалося затримати підозрюваного і доставити до райвідділу. На даний час дана особа перебуває під вартою і ведеться досудове розслідування за статтями 162 частина 1 Кримінального кодексу за угон, а також 289 частина 2 за проникнення. Може, треба було... Він показує, що тут сказав, що пані прохані. Оце зараз буде, так? Напился. Что, я не знаю, что меня побудило. Вот, и пошел. Взял мопед. Каким образом? Вывел его просто с сарая. Сел, поехал до дома. Потом через время, ну, как бы, с родителями у меня постоянно конфликты. Вот. Собрался, уехал. В Рамнаху меня угнали. Возле бара. 10 дней я не общаюсь. Ну, отец родной же? Да. И когда она будет работать? Да. А что там робил? В смысле, что не робил? Ну, робил, а что работа кончилась? Ну, потому что чувствовал, что... Ну, только я сближу позиции. Thank you.
А що це? Це не мій. Це потяг, да? Ну й дядь. Липово-Волинський район, майор міліції Кравченко, оперативний черговий. Ложимо.